Дитячі травми. У Черкасах дівчинка травмувалася на інклюзивному дитячому майданчику. Таких майданчиків у Черкаській області установили 3. І на кожному з них є тяжко травмовані діти без інвалідності. Основна причина використання атракціонів не за призначенням. Чи безпечні інклюзивні майданчики для дітей та як попередити травматичні ситуації? Розбиралися наші журналісти. Інклюзивні майданчики. На цих кадрах, знятих очевидцем, ви бачите, як лікарі швидкої надають медичну допомогу дитині та забирають її у спецавтівку. Дівчинка лежить просто на дитячому майданчику. У неї тяжка травма хребта, яку вона отримала, впавши з гойдалки на інклюзивному майданчику. На Черкащині у жовтні відкрили 3 таких майданчики. Вони запрацювали у Смілі, Золотоноші та Черкасах. І на всіх уже травмувалися діти. Я вважаю, що інклюзивні дитячі майданчики небезпечні для звичайних дітей. Чому? Я був зі своїм сином в парку, де були карусельки для інклюзивних дітей, для дітей з інвалідністю. І там була така каруселька кругла. І там застосування, щоб кріпити пандуси, щоб дітки на візочках могли заїжджати на цю карусельку. Цих пандусів не було, вони були зняті, але ж там були такі кріпежі, там такі металеві кутки. І коли крутилася карусель, діти бігли навколо неї, цей металевий куток мог травмувати дитину. На майданчику в Черкасах установили 30 елементів для розваг і розвитку – гойдалки, гірки, батути, тенісні та шахові столи, павутинку-пісочницю. Атракціонів, які можуть використовувати лише діти в інвалідному візку – 3. Та всі вони зараз поламані або демонтовані. Проблема не скільки в обладнанні, а скільки не в правильній експлуатації, недотримання правил безпеки. Зокрема, батьки також недоопрацювали і не розповіли дітям, не зупинили вчасно дітей, бо я бачила відео, коли 12-15 підлітків і з мовчазної згоди дорослих, які стояли навкруги і дивилися, розгойдували на шаленій швидкості цю гойдалку, на якій якраз була травма. Інклюзивний майданчик у Черкасах – частина обласного проєкту «Дитинство без обмежень». Це найбільший такий майданчик на Черкащині площею у 1800 метрів квадратних. При його встановці не врахували людський фактор, вважає Сергій Рубан. Є проблема та, що багато батьків не розуміє, що тут окремі елементи, які пристосовані виключно для діток з інвалідністю, для діток, які пересувають на візочках, і здоровим діткам на них гратися не можна. Для них є інші елементи на цьому дитячому майданчику. Я чому і апелюю зараз до батьків, до дорослих, які приходять, щоб звертали на це увагу, тому що ті елементи, які є для діток з інвалідністю, які пересуваються на візочках, вони можуть бути дуже травмонебезпечними для діток, які не мають інвалідності. Пояснити звичайній дитині, що не можна гратися на окремих атракціонах майданчика, досить непросто, каже Максим Дубінський. Я не можу втримати дитину, заборонити або пояснити 5-річній дитині, що ця каруселька, вона небезпечна, що він може травмуватися, мені дуже важко. Я краще буду відвідувати звичайний в будь-якому парку або в будь-якому сквері звичайний дитячий майданчик. Що робити для того, аби не травмувалися діти на ось таких майданчиках, я, власне, не знаю. Можливо, жорстко обмежити відвідуваність майданчиків, ось окремі майданчики для дітей з інклюзією, а ось окремо для звичайних дітей. Громадська активістка проти того, щоб ставити інклюзивні майданчики окремо від інших. На її думку, це повернення в минуле, у часи, коли люди з інвалідністю не могли вийти із дому. Пускати, обмотувати ціпками – це не вихід ситуації. Все-таки в основі кожного правила є здоровий глузд. І от має бути цей баланс, і батьки ж зупиняють дітей на інших ігрових елементах, коли вони там занадто розігруються і не контролюють уже, не балансують між безпекою і небезпекою. Все-таки дорослі мають включатися. У Черкасах атракціони для дітей з інвалідністю планують поновити. Розробники думають над тим, як попередити майбутні нещасні випадки. По-перше, потрібно посилити інформаційну кампанію, розмістити інформаційні таблички з правилами експлуатації даних ігрових елементів. По-друге, все ж таки залучити працівників парку, які б могли підходити і пояснювати тим, хто не прочитав правила, що так не можна робити, зверніть увагу на правила. І, звичайно, я ще паралельно пропрацювала з виробниками обладнання і все-таки потрібно робити певні запобіжники. Наше суспільство вчиться включати в ігрове середовище дані елементи, потрібно трішечки обмежувати.
і швидкість, і все, поки не звикнуть. Виробник намагається врахувати травматичні моменти. Сьогодні приїжджав виробник даного обладнання, ми були на майданчику, домовилися удосконалити цю двомісну гойдалку, на якій якраз відбулися травми, зменшити амплітуду розгойдування, також там захисні елементи поставлять, які будуть фіксувати крісла колісні на самій платформі. Також розробиться новий текст інформаційних табличок, бо просто наліпки, там кілька слів, вони не вирішать питання. Ми все-таки домовилися пропрацювати, щоб це тезово були основні моменти. Інклюзивні майданчики розраховані на дітей з інвалідністю та без неї. Та чи готові дорослі до такого сусідства, залишається під питанням. Ольга Рудишина, Черкаси, Вісті Надії.